Від самого ранку в обласному центрі служби крові – черга. Люди прийшли, аби здати кров. Серед них і Вероніка Павленко, яка вирішила стати донором вперше. Хотілося б допомогти якось людям, які цього потребують, крові. Я хотіла, але мені не було 18 років, тому ось виповнилось, я прийшла. Це житель Запоріжжя Євген Шевцов. Каже, здавав кров близько 10 разів. Перед цим перевірив стан здоров'я та дотримувався необхідної дієти. Перший раз я йшов із акцією, але тепер я час від часу здаю, бо вважаю, що дуже важливо робити щось корисне, рятувати життя, бо це не наважко і може комусь врятувати долю. Сьогодні у день донора виявили бажання здати кров 15 людей, каже волонтерка громадської організації «Свої» Анастасія Назіна. Ми вже проводимо такі акції донорські в рамках проєкту «Свій донор» близько 2 років, і в нас таких було вже більше 20 акцій. Ми зазвичай приходимо саме сюди, в Запорізький обласний центр служби крові, з ними співпрацюємо, а вони вже потім розподіляють відповідно до потреб кров по міським лікарням. Стати донором може кожна здорова людина від 18 років, розповідає завідувачка відділу комплектування донорських кадрів обласного центру служби крові Олена Боловінова. Першочергово потрібно зареєструватися. Для цього необхідно мати паспорт та ідентифікаційний код. Потім здати кров з пальця та пройти огляд у терапевта. Потрібно дотримуватись дієти з вечора та зранку. Не можна кушати жирне, жарене, алкоголь. Палити не потрібно, тільки дієтичне. Це печиво, на воді каша, рис, все тільки відварне, курина грудка. Після здачі крові необхідно поїсти, відпочити та уникати фізичних навантажень, розповідає Олена Боловінова. Каже, зараз багато охочих стати донорами, втім потреба у крові все одно є. Зокрема, у 4-й групи з позитивним резусом та усіх груп з негативним резус-фактором. Єлизавета Баздарєва, Геннадій Корчененко, Суспільне, новини Запоріжжя.